Ти стоїш переді мною темна у своїй неприступності, повільно роздягнена моїм поглядом, свіжа, змерзла, щойно з вулиці, торкаєшся пальцями моєї шиї на відстані, на стінах та на сніг. Сигарета чекає полум'я, аби загорітися. Я люблю густу присутність твого кольору. Чорний і червоний. Кольори, якими хочу дивитися на світ, бо такий, що бачу лише пітьму і не відаю іншого. Ти стоїш переді мною гола, а я споглядаю сузір'я твоїх очиць, вивчаючи по них дорогу додому. Слухаю холодну палітру голосу і думаю, як ти можеш бути настільки моєю, настільки чужою. Я розчиняюся в темряві твоєї присутності, у хотінні тебе торкнутися і в страху наблизитися до твоєї суті. Я забуваю, хто я не знаю, хто ми. Чорні кажани бажань вже готові вирватися з грудей і заповнити кімнату криком. Але у темному кутку твого серця шкіриться лисиця.